Багато їжі та багато сувенірів. На закарпатських фестивалях по-іншому не буває. Для гостей та місцевих широкий вибір гастрономії від напоїв домашнього виробництва до м'ясних та сирних продуктів. Ось пан Василь запевняє, що його сири натуральні та смачні, всі з овечого молока. Кисолені сири ще теж є, вурда у нас ще, як закарпатська в'ягра. Це є настояча 100% продукція. Особливо треба їсти мужчинам сир, ну і всім, бо то є корисно усім людям, навіть молодим дітям. Хто встиг оцінити смаколики, може прикупити сувенірів на згадку. Виробів таких на фестивалі «Сила Селена». Є товари з кукурудзяного листя, прикраси, а ще з вовни, дерева та глини, а також кераміка. Продавець останніх ціну не називає, але каже – демократичні. Маємо від дитячого, там є іграшки дерев'яні різні, для домашнього користування ложечки, лопатки, кераміка, глина для запікання в духовці, і плюс теплі носочки, одіяла, безрукавочки, різні всякі. На Сеневир трембіти кличуть започаткували ще в 2001 році. Нині фест уже 12-й за ліком. Гості, які не вперше його відвідують, і все одно відзначають відмінності нинішнього фестивалю від попередніх. Обстановка гарна. Природа. Природа. В основному природа. Організацію ще не бачили. Почти місцеві. В цьому році ми попали, в минулому не могли заїхати сюди, вже розвернулися з півдори. Часто буваю, це цікавий, що тут будуть звісні співаки, ну як Руслана, Катерина Бужинська. Ну і багато буде людей, як для цього даного фестивалю. Цього року буде ще більше, як того року, лише було 10 тисяч, а цього року обіцяю, що буде більше, як 10 тисяч людей. До речі, цей фестиваль – один із двох найбільших в Закарпатті, який варто відвідати кожному. Абсолютно повністю показує весь закарпатський колорит, весь міжгірський колорит, і що стосується культури, традицій, звичаїв, а також, звісно, нашої унікальної закарпатської кухні. На святі присутні багато народних музик – скрипалі, баяністи, звісно ж, з трембітами, які, власне, і розпочинають розважати публіку. А на сам кінець присутніх порадувала виступом Руслана зі своїми дикими танцями.